Дорогі друзі, наш новорічний телемарафон триває, і мені дуже приємно долучати до нашої розмови Зою Яківну Бережну, президента жіночого клубу «Ініціатива». Вітаю вас, Зоя Яківна. Вітаю вас. Вітаю вас з новорічно-різдвяними святами. Бажаю вам, вашим рідним та близьким в новому році міцного здоров'я, всіляких гараздів, і щоб 2021 рік був, звичайно, кращим, ніж 20-й. Дякую. І одразу в мене до вас таке питання. От ваша діяльність, діяльність вашого клубу завжди така публічна, масова, за участю великої кількості загалу людей. Скажіть, будь ласка, от зараз за умови обмеження, чи змінились, звичайно ж, підходи до проведення всіх заходів? Цей рік нам не дав можливості провести День матері, минулий рік уже не дав провести День матері, але всі ті проекти, які в нас тривають вже понад 16 років, вони живуть, і ми, як кажемо, онлайн допомагаємо тим, хто у наших проектах, це і трійнята, хоча на День Святого Миколая ми зібрали клуб трійнят, хоча були певні обмеження, але у нас така кількість дітей, яка дозволяла це зробити, тому ми святкували, як вже і взагалі заведена така традиція, ми приймали діточок, вітали їх, слухали їх і, безумовно, були щасливі в тому, що ми зустрілися. Тому, а всі інші проекти, вони теж живуть. І я вам хочу сказати, ті люди, які ми допомагаємо, це одинокі люди, адресно допомагаємо допомогу. Ну і під час карантину, безумовно, величезна кількість людей отримала допомогу від жіночого клубу «Ініціатива». Рівно так, як і кожна представниця жіночого клубу мала можливість своє добро подарувати тим, хто в цьому, безумовно, нуждався. Зоя Яківна, яким взагалі от для вас особисто, ну і для вашого клубу був минулий 20-й рік? Він був роком переживань певних, і безумовно, як і в кожному році, є і позитивні, є і негативні моменти. Коли говорити особисто клубу, то багато з наших жінок перехворіли, будемо так говорити, і багато у нас було певних таких, знаєте, позитивних моментів спілкування з жінками. У кожної жінки відбувалися якісь приємні, гарні події, а це не можна викинути із минулого року. І, безумовно, ну, для мене особисто теж він був роком випробування, роком, де я, безумовно, була щасливою в спілкуванні з своїми дітьми, своєю родиною. У мене прекрасні онуки, які дають мені можливість відчувати себе завжди молодою. І, безумовно, це було красиве, гарне спілкування у колі жіночого клубу «Ініціатива», тому що наші проекти, які вже тривають багато-багато років, вони вимагають певної уваги. Це було і в Покровському сквері на скульптурі Богородиці ми замінювали плити, які вже вийшли з певного ладу, тому жіночий клуб «Ініціатива» і небайдужі херсонці знову ж таки долучалися фінансово, допомагали це зробити. Це були певні розочарування в тому, що багато таких негативних моментів було у Покровському сквері, де була знищена алея духовності нашими ж херсонцями, такими херсонцями, які не люблять красу, а тільки говорять про неї. Ну і безумовно, це було народження нової трійні, це була приємна подія. Ще приємним було те, що нашій представниці жіночого клубу «Ініціатива» Тамари Георгіївні Жирновій дали звання почесний громадянин міста Херсона. Ми дуже довго пишалися, довго, ми це очікували. Довго тривали, такі, знаєте, очікування було, але слава Богу, я в телефонному режимі переговорила майже з кожним депутатом міської ради і певні такі, знаєте, переконувала в тому, що ця жінка вартує того, щоб отримати звання почесний громадянин Херсона. Тому я всім депутатам міської ради минулого скликання дякую за те, що вони свій голос віддали за прекрасну людину. Це ми цим пишаємося. Безумовно, ми написали клопотання на губернатора нашої обласної адміністрації по присвоєння звання заслужений діяч мистецтв, це Куракіни Ользі, керівник народного колективу «Славутянка». Це теж історія міста Херсона, неможливо про це забувати, але люди дорослішають, і їм треба вчасно встигнути зробити певну добру справу. Сьогодні ми будемо теж звертатися знову ж таки з певними клопотаннями від жіночого клубу «Ініціатива» і давати можливість нашим депутатам міської ради бачити тих людей, на яких потрібно звертати увагу. І не просто звертати увагу, а допомагати вчасно, коли людині це необхідно. Зоя Яківна, спілкуємось з вами в такі різдвяні дні. Ви вже заговорили про Покровський сквер. І розкажіть, будь ласка, хто опікується цим сквером і чи міська влада бере участь у догляданні за цим об'єктом?
Безумовно, я вам хочу сказати, опікується жіночий клуб «Ініціатива». І небайдужі херсонці, ті, які приходять і допомагають. Щовесни ми проводимо дні довкілля, висаджуємо зелені насадження, доглядаємо постійно, перед покровою, перед святом проводимо такі заходи, де прибирання йде, фарбування лавочок. Там, ну, повністю все відновлюємо. Відновлюємо і робимо це з любов'ю. В цьому році нам трошки пощастило, тому що напередодні вибори до місцевої влади ми залучали всіх кандидатів на посаду міського голови. Активізувались, да? Ні, я вам хочу сказати, що із кандидатів на посаду міського голови прийшов тільки Рубан Руслан був, так, і були представники від Колихаєва, це Іван Бибко своєю командою, і, безумовно, були партія зелених. Величезної кількості людей, вони зробили стільки багато всього, я їм вдячна. Ну, це і інвалідні організації, якими ми опікуємося, які дружать з жіночим клубом «Ініціатива», і, безумовно, представниці жіночого клубу «Ініціатива», це і трейнята, і я вже сказала, що ті херсонці, які полюбляють відпочивати по Кровському сквері, багато було зроблено певної роботи. На рахунок того, як міська влада опікується, можна сказати, що ніяк не опікується. В тому плані, що навіть до нас на цей день довкілля прийшов кандидат від політичної сили, не буду називати, але яка мала свою роботу, основну роботу в комунальному підприємстві парку Херсона, то вона намагалася зробити просто, знаєте, таке фото собі на знімок, але не прийти попрацювати. Міська влада могла би опікуватися цим Покровським сквером, тому що багато у нас і листів, і звернень. Якщо ми почнемо з негативного минулого року, то на скульптурі Богородиці відбили пальці, залазять молодики туди. Ми зверталися і в поліцію, але я думаю, що 21-й рік нам допоможе, щоб управління поліції звернуло увагу на зони відпочинку в місті Херсоні і, безумовно, охороняло, тому що, ну, ви знаєте, зробити зону відпочинку дуже тяжко, але охороняти, зберігати все це нам повинні допомагати органи внутрішніх справ. Клуб «Трійнята», він, я знаю, один, єдиний в Україні, да, так, такий? Так, унікальний, так. Ексклюзивний. Скільки в ньому зараз діток? І ви сказали, що збільшилось, так? На сьогоднішній день, зі збільшенням однієї родини, яким діточкам 4 місяці, у нас сьогодні 15 родин. Це досить дорослі діти. Коли ми організували клуб «Трійнят», найдорослішим дітям до нас прийшли першими в клуб. Це родина Кузюк Таміли і Івана, Богдан, Світлана і Микола. Потім з'явилися у нас Согак родина, потім з'явилися родина Козловських, Юрченків. І далі пішли Товтул Наталі, ну, і Аксьонових. Ну, багато в нас родин, 15 їх всього. Найстаршим діточкам, які знаходяться за межами нашої держави, це дві родини. Одні знаходяться в Сполучених Штатах Америки, і інші знаходяться в Канаді. Це по 23 роки і по 15 років. Сьогодні ті дітки, які у нас найстарші в діючому клубі, це діти, яким виповниться уже 17 років. Вони однолітки з жіночим клубом «Ініціатива». Це така підтримка наша, тому що всі заходи, які ми проводимо, а у нас є традиційний День Святого Миколая і День захисту дітей. Це наші свята, які ми постійно. Але діточки вже дорослі, вони виїжджають в дитячі будинки, вони своїми руками виготовляють певні сувеніри, ми даруємо діточкам-інвалідам. У нас досить шикарна організація при клубі, це діти від серця матері організації, які теж дуже багато працюють з нами. Можливо, ми інколи не настільки багато їм уваги приділяємо, але я вам хочу сказати, що найголовніше для родин – це спілкування. У такому шаленому рухі життя дуже важливо, коли родини між собою спілкуються. Інколи навіть йде обмін речами, обмін думками, порадами. Тому я щаслива, що місто Херсон має пишатися цим клубом. Хотілося б, щоб, безумовно, у нас є гарні досить друзі. От сьогодні в Різдвяний такий вечір ми можемо згадати, це і Євген Гілин, організація адвокатська контора «Жованик і партнери». Це дуже гарні наші друзі. Це і Робін Бобін, мережа Константин. Ну, і просто я вам хочу сказати, ті, хто любить робити добро, вони завжди мають місце бути. Взагалі в місті Херсоні багато громадських організацій, які займаються
добром, які підтримують певні проекти. Я думаю, що тільки завдячуючи цьому, у нашому місті люди, які потребують певної уваги, отримують від громадських організацій певну таку увагу. Отримують не тільки люди, отримують і зони відпочинку, тому що громадські організації організовуються, ідуть, висаджують, прибирають, показують приклад. І хотілося б, щоб, безумовно, наша міська влада звернула увагу на зони відпочинку і до новорічних свят прикрашала не тільки місце біля виконавчого комітету, але щоб це були місця загального такого, знаєте, відпочинку, де можна було відпочивати не тільки в новорічні дні, тому що площа передбачає такі певні нюанси організації зон відпочинку. Зоя Ківна, запитання від глядачів. Парад наречених, парад карапузів, фестиваль квіткових килимів, День матері, Херсонщина пам'ятає. Чи будете продовжувати проведення цих яскравих чудових дійств, бо ми за ними скучили? Дякую, це досить гарне питання. Ми теж скучили за цими проєктами, я вам хочу сказати, тому що ми провели єдиний на Україні такий красивий парад наречених, і сьогодні тільки спогади є таких відео, і парад карапузів, безумовно. Це були проєкти жіночого клубу «Ініціатива», але, як ви розумієте, що ці проєкти потребують досить великої спільної такої роботи між міською владою і громадськими організаціями. На превеликий жаль, в минулому скликанні такої роботи, скільки б ми не писали, не говорили, нас не підтримували в цьому плані. Можливо, в цьому році якось, знаєте, будуть заохочення певні в тому, що і люди побажають бачити ці проекти. Але живуть інші проекти. Парад карапузів – це спільна робота завідуючих дитячих садочків нашої громадської організації. Парад наречених – ми тоді залучали всі весільні салони, які показували свої сукні. Ну і взагалі ситуація в державі змінилася трошки. І в зв'язку з коронавірусом у нас багато заходів не проводяться. Але все ж таки жіночий клуб «Ініціатива» приніс більше 5 національних рекордів України своїми фестивалями. Ви не згадали досить красивий квітковий фестиваль, який проходив в місті Херсоні, до одного із святкувань Дня міста. Ми робили такі гарні квіткові килими, і наші представниці, це магазин «Жасмін» Світлана Іванівна, вони їздили при Балтику, дивилися, як там проводиться. І ми робили це на площі біля міської ради, так? Біля, дуже гарні були квіткові килими, такі красиві. Ми хотіли показати, що такими квітами може заквітнути весь Херсон. Але, можливо, Бережну і критикували за те, що було в Херсоні багато квітів, але без краси у людини не піднімається настрій. Тому б сьогодні, наприклад, які б в мене були можливості, я би досить гарно прикрасила б вулицю Суворова, пішохідну вулицю. І взагалі провести повну реконструкцію – це, мабуть, бажання кожного херсонця. Змінити. Ну, досить часто наші делегації міста відправляються там в Вінницю, відправляються в інші міста за досвідом. І я особисто організовувала депутатів міської ради. Ми були у Вінниці, ми були у Львові, наша делегація була у Харкові. Ми все дивилися, але, на превеликий жаль, втілити в життя, ну, при такій структурі, яка є, існувала в міській раді, це було неможливо. Тому сьогодні, я думаю, що у нас прийшли креативні керівники, які досить сподіваються на свої власні сили. Хотілося б таке побажання, щоб вони не тільки на власні сили сподівалися, а залучали тих людей, в серцях яких є ще певні сили, розум і ідеї. Не треба боятися мудрості, не треба боятися професіоналізму високого і не заглядати, якої політичної сили була людина. Тому що найголовніше те, що є в серці людини. А в серці людини єдина політика – це відношення до людей. Зоя Ківна, знову ж таки, спілкуємо з вами в новорічні різдвяні дні. Як ви відсвяткували Новий рік і як будете відзначати Різдво? Традиційно мій Новий рік – це родина. І, безумовно, раніше ми ходили до новорічної міської ялинки, тому що для цього була потреба зустрічі з людьми, були при владі, і це необхідно було виконувати. А 1 січня зазвичай йшли в пологові будинки, зустрічали малят, вітали. Ну, а Різдво, це воно розпочинається сьогодні, 6 числа. Традиційно, я сама з Західної України, а в нас певні традиції, які народжуються в серці, і вони живуть постійно. Це вечеря з родиною, це прийдуть діти, онуки, це буде 12 страв. Чому 12 страв? Тому що рік має 12 місяців. Ісус Христос мав
12 учнів апостолів своїх, і тому кожен місяць треба представити сьогодні на столі своєю стравою. Літо повинні бути навіть і фрукти, осінь це повинні гарні бути овочі, зима пішли і далі, і так кожен місяць на столі повинен бути представлений 12 пісними стравами. Безумовно, я вже приготувала кутю, це пшениця, пшениця – це життя, куди входить мед, горіх, ізюм, це така гарна кутя. Ні. Мак, обов'язково мак, і узвар, який теж готується із сушених фруктів. Я колись в цій студії розказувала підготовку великоднього кошика. Мабуть, ми зробимо з вами на наступний рік, покажемо, як готувати кутю. Це дуже-дуже цікаво. І ну, просто покажемо, як це робиться, тому що вона, деякі господині її готують не в таких, знаєте, не в смачному такому вигляді, тому і бояться слова кутя, ви розумієте? А цією стравою повинні насолоджуватися, як спати гарно після того, коли ви ну, просто скуштуєте кутю, узвар. І взагалі в цей день, безумовно, на вечерю приходять, є такі легенди, приходять душі до нас, тих, хто на небесах знаходяться. І тому перш ніж сідатись за стіл, як кажуть, треба трошки стілець підняти, зробити, щоб не сидів, щоб ти ні на кого не сів. Вони обов'язково сідають за вашими столами, де б ви не були, тому що ці ангели спостерігають за нами. І цей день сьогодні досить мирно, досить красиво. Розпочати необхідно, безумовно, з вечірньої молитви. Прочитати вечірню молитву. Господар будинку повинен запалити свічку обов'язково. Всі помолитися, загадати бажання. Інколи говорять, я не знаю ніякі молитви. Шановні глядачі, херсонці, одна молитва. Боже, допоможи родині прожити, допоможи місту розвиватися, допоможи тих, кого ми любимо зберігти, і згадувати тих, хто знаходиться на небесах. І, безумовно, сідати за стіл. За традицією, у нас найменша дитинка читає «Отче наш» молитву. Як мій Матвій говорить постійно, я ще не вивчив, але ми намагаємося, вчимо цю молитву, і її чим раніше вчити, тим краще вона запам'ятовується. Тому, знаєте, треба вчити, треба вчитися поводити себе духовно, збагачувати себе, і вода камінь точить. Показувати своїй дитині, своєму чоловікові, сім'ї, показувати дорогу до храму, душі нашої, тому що де ви відчуєте таку благодать, якщо не в храмі? Тому, безумовно, хочеться, щоб ми не просто жили з любов'ю в серці, а ще додавали до любові віру і надію на те, що нашими спільними зусиллями ми можемо здолати певні труднощі, можемо долучитися до розвитку, навіть не працюючи там в органах виконавчої влади, не працюючи десь в державній структурі. Ми можемо допомагати своїми певними справами, такими справами, як це робить жіночий клуб «Ініціатива». І зволікати на те, що оточення навчає, мабуть, наших діточок, я переходжу до теми такої маленької виховання, бо воно взаємопов'язано з духовністю нашою, то найбільшим, безумовно, прикладом і найбільшою книжкою для життя для дитини є її батьки. Дітей не треба вчити, їм треба показувати. Показувати приклад. Тільки приклад. І ви знаєте, як кажуть, мої діти мені там не телефонують. Я завжди говорю, візьміть трубочку просто і скажіть, мамочка, доброго ранку, я тебе так люблю, а ваша дитинка, яка там росте і 5-6-7 років, вона це буде чути, і вона виросте, і вам завжди буде телефонувати. Все взаємопов'язано, і як земля крутиться навколо своєї осі, так навколо людини крутяться добрі справи, добрі люди і спілкування. Ще ніхто не відмінив, скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Тому що порядні люди, вони знаходять порядне товариство і відчувають енергетику. Я не знаю, як ви, я спілкуючись з вами вже багато років, завжди відчуваю, що ви настільки, Антон, добра людина, і настільки у вас всередині є батьківське таке виховання і приклад батьків. Я навіть не буду запитувати, де ви народилися, але я відчуваю, що ваші батьки великі люди, тому що вони виховали прекрасну людину. Мої батьки педагоги працюють в школі вже по 30 років. О, ви бачите, працюють в школі по 30 років, значить, ми з ними колеги. Зоя Яківна, я дякую вам за добрі, гарні слова на адресу наших глядачів, на мою адресу. Я також бажаю вам всіляких гараздів, бажаю вам смачної куті, щоб дякую. Вся ваша родина була здорова. І ваші привітання нашим глядачам. Дорогі херсонці, шановні друзі, всіх, кого я знаю, всіх, кого поважаю, я щиро вітаю вас з Різдвом Христовим. Зустріньте сьогодні день народження
маленького Ісусика з любов'ю, вірою, надією. Загадайте свої бажання, подякуйте йому. І з молитвою в завтрашній день нехай прийде до вас 2021 рік щирий, добрий, успішний, щоб всі були живі, здорові, і щоб завжди поруч були ті, хто будуть збагачувати ваше здоров'я, допомагати вам у всьому, сподіватись, вірити і надіятись. Дякую, Зоя Яківна. Вам також всіляких гараздів, веселих свят, смачної куті. Нашим глядачам нагадую, що у нас в студії була Зоя Яківна Бережна, президент жіночого клубу «Ініціатива». Наш марафон триває. Христос рождається. Славімо Його!